У Луцькому районі під час конфлікту батько вистрелив сину у ногу. Інцидент трапився у селі Новокотів Підгайцівської ОТГ. Під час того, як двоє чоловіків випивали, на застілля навідався батько одного із них. Між ними виник конфлікт, у ході чого останній взяв рушницю та вистрелив сину в ногу. На місце терміново прибула поліція. Потерпілому надавали першу медичну допомогу та відправили до лікарні. Батька затримали до встановлення усіх обставин інциденту. Правоохоронці відкрили кримінал за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Я хочу хмельні. Забирай ту машину! Нам чекати слідчі оперативні.